Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас на вебінарі з хімії. Я дуже радий бачити всіх, хто зараз увійшов до системи. І я сподіваюся, що ми з вами сьогодні добре попрацюємо, тим більше, що я хотів би обговорити досить багато цікавих питань. Подивимося, наскільки вам це цікаво. І також протягом нашого вебінару, будь ласка, задавайте питання, що ви хотіли би обговорити сьогодні. Я сподіваюся, що ми добре попрацюємо. В принципі, то моя основна ідея була саме попрацювати та обговорити основні аспекти, як ми можемо формувати критичне мислення. Якщо пам'ятаєте, там два тижні тому ми обговорювали, як можна використовувати підручник для 9 класу, який ви зараз обираєте, для формування критичного мислення. І саме сьогодні я хотів би поговорити про деякі питання, які надійшли раніше, і про деякі питання, які я хотів би висвітлити саме сьогодні. Хотів би вам нагадати, що зараз відбувається вибір підручників. Я запрошую вас обирати мій підручник. Він дуже цікавий, він дуже класний. Про це ви можете подивитися саме на репозитарії і вже ознайомитися з основним принципом, як саме він побудований. Принципова будова така сама, як 7-8 клас, але є певні відмінності, в першу чергу, ті, що стосуються нових освітніх програм і саме концепції нової української школи. Ми зробили саме у такий спосіб підручник. І хотів би сказати, що у мене зараз досить багато питають, що підручник дуже обсяжний. Він таким не буде. Те, що ви бачите на репозитарі, там зараз 316 сторінок, він таким не буде. Ми зараз скорочуємо в першу чергу за рахунок такого матеріалу, який, в принципі, не цікавий, але він буде, в першу чергу, таким, який і є всі підручники видимих сторінок, тобто 256 сторінок, вам буде дуже зручно за ним працювати. Принципові всі особливості цього підручнику були вже презентовані мною, і якщо хочете, можете побачити це у Ютубі. В Ютубі досить легко знайти презентацію підручника для 9 класу саме от за цими словами, які ви бачите. Да? Овег Григорович, підручник з хімії, 9 клас. Там є запис презентації, з ним можна ознайомитися, якщо ви хочете ознайомитися саме от з тими особливостями, які є у 9 класі. Хоча принципово ми робили саме так, от, як ми завжди робимо, те, що ви полюбляєте, скажімо так. Але я хотів би нагадати певні принципи, певні особливості
того, що ми зараз робимо. В першу чергу, підручник для 9 класу, він побудований таким планом, щоб максимально формувати критичне мислення, максимально формувати власну думку і максимально формувати можливість прийняття рішень дев'ятикласниками. Це зроблено і текстом підручника, це зроблено і інфографікою, там зараз це модне слово, і також це дуже класно зроблено питаннями. Ми попрацювали досить серйозно, і там питання підібрано абсолютно по-іншому, скажімо так, от не так, як раніше це було традиційно. Ви це можете побачити на репозитарії. І можете побачити, що це дуже, дуже класно, дуже цікаво. І підручник абсолютно, можливо, там не абсолютно повністю, але оскільки пані Ліля, наша міністерка, вже там з вересня цього року пропагує необхідність пропагування концепції нової української школи, ми вже зробили таким чином, щоб цей підручник вже можна було використовувати саме під цією концепцією. Ми розуміємо, що концепція повністю нова українська школа запрацює лише тільки в наших класах десь приблизно там 23-24 рік. Але вже зараз ми пропонуємо так, щоб нам було цікаво, і ми саме формували ті компетентності, які від нас вимагають Рада Європи та вимагають наше суспільство і наше керівництво, так скажемо. Що стосується сьогоднішнього вебінару, стається так, що до мене поступило досить багато питань, і ці питання я хотів би обговорити, оскільки це досить актуально. Актуально не тільки у плані форму освіти, скажімо так, а актуально у плані те, як ми подаємо певні питання у нашому розумінні. Минулого року я всім презентував, і не тільки у вебінарах, а у моїх поїздках там по областях, хто з вас там мене можливо чув, що я трохи нетрадиційно для нашої країни зробив класифікацію на ковалентні полярні, неполярні зв'язки. І у мене багато вчителів питає, чому саме так зроблено. В першу чергу, чому? Це тому, що такі є уподобання у світі, такі є принципи у іншомовних підручниках. Якщо ми раніше вважали, що ковалентний неполярний зв'язок, наприклад, так, ковалентний неполярний зв'язок, це зв'язок лише тільки між атомами з однаковою електронегативністю, це неправда. У всьому світі, і, скажімо так, коли я пишу підручники, я в першу чергу орієнтуюся не на те, що відбувається у нас на просторі минулого
Радянського Союзу. А в першу чергу я орієнтуюся на те, що зараз відбувається у світі, як зараз вважає те чи інше. І у всьому світі вважається, що ковалентний неполярний зв'язок це в першу чергу це зв'язок між атомами, у яких не тільки однакова електронегативність, а ця електронегативність вона можливо розрізняється, але не сильно. У різних підручниках, у різних джерелах я бачив, що ковалентним неполярним зв'язком вважають зв'язок, у якого різниця електронегативності від 0,3 до 0,5. Я багато вивчав це питання, і для себе я вирішив, що все ж таки більш вдало говорити, що неполярний зв'язок, це все ж таки межа має бути 0,4. Тобто, якщо у нас різниця електронегативності менше, ніж 0,4, цей зв'язок можливо вважати неполярним. Також межа є різниця електронегативності 2. Що стосується цієї межі, то дуже легко її перейти. Ну, так само у різних джерелах по-різному. Да? Межа між ковалентним полярним та іонним зв'язком, ну, по-різному, да? В деяких джерелах там 1,7 різниця негативності, в деяких там 2,2. Я обрав чому? Тому що це рекомендував Лайнус Полінг. Ви знаєте, да? Ми за цією шкалою працюємо. Лайнус Полінгу, за розрахунками Лайнуса Полінга, якщо у нас різниця електронегативності 2, то це означає, що зв'язок на 70% іонний. Вибачте, на 70% ковалентний. Ні, йонний. Так, а на 30% він ще ковалентний. Тому, якщо брати різницю електронегативності 1,7, та різниця, яка досить часто в багатьох джерелах виступає, то 1,7 це означає, що зв'язок на 50% йонний і на 50% ковалентний. Тому у всьому світі вважається, що все ж таки правильніше говорити, що йонним зв'язком має бути той зв'язок, який є хоча б на 70% йонним. І так само, що стосується от межі електронегативності, я сьогодні вранці провів квантово-хімічні розрахунки, от я вам показую. Так, от, наприклад, ліворуч це молекула сірководню, так? Це дані, які дає програма з розрахунків, квантово-хімічних розрахунків, і вона також показує заряди на атомах. Так, наприклад, H2S, ліворуч, бачите, так? Між атомами сульфуру та гідрогеном різниця електронегативності 0,38, тобто це менше 0,4. І при цьому на атомі сульфуру заряд, бачите, да, на екрані, заряд 0,32 заряду електрону. Отже, ми розуміємо, що на атома гідрогену буде заряд позитивний, але ж він розподіляється абсолютно рівномірно, і на атома гідрогену заряд буде плюс 0,16. Можливо, хтось скаже, що це суттєво, але ми розуміємо, що для того, щоб заряд став 0,16,
16 тисячних – це означає, що тільки 1%. Один відсоток часу електрон від гідрогену перебуває на атомі сульфуру. Весь інший час він перебуває на атомі гідрогену. Що стосується, наприклад, також праворуч, ви бачите, молекула метану. Ну, молекула метану, в принципі, це неполярна речовина, неполярна молекула, але ж зв'язок ковалентний, зв'язок полярний, ми вважаємо, що він полярний, але подивіться також результати розрахунків. На атомі карбону, причому, бачите, різниця електронегативності лише 0,35. На атомі гідрогену заряд плюс 28 тисячних заряду електрону. Тобто, фактично, це, ми бачимо, що 2% часу, 2% часу електрон перебуває на атомі карбону, весь інший час він перебуває на атомі гідрогену. Я бачу ваше питання у чаті. Звісно, що учням про це говорити не потрібно. Я про це говорю тільки для того, щоб ви розуміли. І, скажімо так, я відповідаю на ті питання, чому саме так у мене написано у підручнику. У підручнику написано, що якщо різниця електронегативності менше, ніж 0,4, ми вважаємо такий зв'язок ковалентним неполярним. І я зараз пояснюю, чому саме так можна вважати. І так вважають у всьому світі. Про це учням говорити потреби немає абсолютно. Але ми маємо саме розуміти, і ми маємо вірити в те, що говоримо на уроках учням. Ще одне питання. Ще одне питання, чи можемо ми використовувати слово гідрат. Про це, якщо ви цікавилися обговоренням програм, яке відбувалося, воно вже закінчилося, але воно відбувалося на сайті ЕДРА, було обговорення програм для 5-9 класів, зокрема з хімії також. І також там була дуже серйозна дискусія, чи можна використовувати поняття, термін гідрат, гідратація, особливо у 7 класі. І я і там писав, і тут хочу вам сказати, що у всьому світі під поняттям гідрат вважається продукт приєднання води. До чого він приєднується, ця вода? Це вже інше питання. Так? От, наприклад, ви бачите тут на слайді. Гідрата може вважатися частинка, що оточена молекулами води з різних боків. Гідрата може вважатися, наприклад, там безводний купромис С4, який приєднує і у розчині він утворює. Ми говоримо, що це комплексна сполука, купром H2O6HD. Так? Це також гідрат. Але реакція взаємодії етену з водним, з водою, це також реакція гідратації. І етанол – це продукт гідратації етену. Так само сульфатна кислота є продуктом гідратації сульфру 6-оксиду SO3. Тобто, ці поняття, вони настільки от поєднані, що необхідно
використовувати їх одночасно. І формувати, що гідратація – це процес, процес приєднання води. До чого? Це вже інше питання. І саме гідрат – це продукт, в якому відбувається продукт приєднання води до чогось. Тому ми і кислоти, і основи, те, що стосується в 7 класі, і кислоти, і основи абсолютно вірно можемо називати гідратами. Це не гідроксиди, ні. Але це гідрати, оскільки і кислоти, і основи, більшість, не всі, більшість кислот і основ є продуктами приєднання води до основних чи кислотних оксидів. Тому, якщо там багато хто при обговоренні говорив, що треба слово гідрат прибрати з шкільної програми, я вважаю абсолютно по-іншому, в першу чергу тому, що це показує єдність процесів і єдність явищ. Тому термін саме гідрат і гідратація необхідно використовувати і в 7 класі, як і для того, щоб показати, що кислоти і основи є продуктами приєднання води до певних сполук. Також я бачу ваше питання у чаті, чи потрібні такі уточнення для учнів? Ні. Зараз я хотів би поговорити про те, що, і ми говоримо про те, як ми розуміємо. На уроках про це говорити потреби немає, але головне, щоб ми саме усвідомлювали, як ми певні речі розуміємо, чи правильно ми розуміємо ці речі, чи ні. Якщо до вас підійде учень, там, наприклад, на перерві, і спитає, чому саме так, ви відповісте. На уроках про це там сильно поглиблювати, це, ну, як я вважаю, це немає потреби. Але якщо запитають, тоді про це можемо поговорити і можемо показати. І також у даному плані це єдність, в принципі, всієї науки, всієї хімії. Також є ще питання, що стосується хлоридної кислоти. Ну, це не тільки хлоридна кислота, це ще й всі кислоти, що є розчинами гідроген, сполукою гідрогену, от сполук гідрогену. Навіть ще коли я писав підручник для 7 класу, у мене було дуже серйозне питання, чи ми можемо так, ну, як класифікувати, скажімо так. І у більшості, і у 7, і у 8 класі ви бачите, що кислоти у класифікації у мене показано як гідрати оксидів. Ну, зрозуміло, що кислоти – це гідрати кислотних оксидів. І звісно, що ні хлоридна кислота, ні бромідна, ні йодидна сюди не підходять. Але, скажімо так, у сучасній програмі і у тому, як зараз у нас сформульований державний стандарт і як зараз сформульована програма, по-іншому я не розумію, як це краще подати. Я розумію, що це неправильно. Але іншого виходу я поки що не знаходжу. Якщо у нас буде і, ну, повністю запрацює концепція нової української школи, а ви знаєте, що, ну, те, що для мене подобається, да, не тільки формування компетентностей, а в першу чергу те, що у концепції нової української школи ми можемо самостійно формувати програму. Да, у нас тільки буде стандарт, і на основі стандарту будемо або
вчителі самостійно пишуть, або автори самостійно пишуть програми, і під ці програми вони самостійно пишуть підручники. Я дуже сподіваюся, що ця програма запрацює, і якщо ця програма запрацює, то на кислоти я буду. Про кислоти я буду говорити по-іншому абсолютно. Ну і, скажімо, не тільки про кислоти, а про багато, про що я буду говорити по-іншому. Так, щоб ми в першу чергу формували у учнів не такі не острівкові от, поняття про природу, поняття по хімію, а формували цілісне поняття. Да? Нехай там буде ще фізика, хімія, біологія, географія, ми будемо формувати цілісне уявлення і так, щоб діти розуміли, виходячи з уроку з хімії, щоб вони розуміли, що те, що вони бачать навколо, це все хімічні речовини. Всі явища, які відбуваються в багатьох випадках, це хімічні явища. І саме так будемо формувати уявлення наших учнів. Якщо так буде така змога, я це зроблю. Ну і сподіваюся, що у нас все ж таки зроблять нормальну програму з інтегрованого курсу людини і природи. Ну і наступного року тоді побачите, якщо він буде цікавий, наступного року побачите, як я зроблю підручник під цей курс. Далі, ще одне питання, це як позначати ступінь окиснення. Ну, ті, хто працює за моїм підручником, ви бачили, що як тільки ми вивчили ступінь окиснення у 8 класі, я, в принципі, відмовляюся від терміну валентність. І терміну валентність ви у мене не побачите ніде після параграфу про ступінь окиснення. В першу чергу, чому? Тому що я вважаю, що термін валентність, його коректно можна використовувати виключно для ковалентних сполук. І саме так необхідно формувати, в принципі, поняття про валентність. Всі інші випадки – це використання саме ступеня окиснення. І за правилами ЮПАК, я в першу чергу користуюся саме от принципами ЮПАК і тими рекомендаціями, які ЮПАК дає. Ну, про всяк випадок нагадаю, що ЮПАК, так, це дуже так, серйозна організація, і вона ж надає не тільки рекомендації з, як ми називаємо, органічні сполуки. Вона надає рекомендації, як називати, неорганічні сполуки, і навіть як позначати певні величини, певні символи, певні те, що ми використовуємо. Більш того, ЮПАК показує навіть, яким шрифтом можна там певну букву, чи це може бути прямий шрифт, або курсивом, яку букву необхідно показувати. Тобто ЮПАК дуже серйозно регламентує всі позначення. І одне з правил, які є в уставі ЮПАК, це те, що якщо як певна країна є членом ЮПАК, то ця країна має цим правилам походити. І Україна є членом ЮПАК. Тобто в Україні ми маємо повністю слідкувати всіх правил. Не тільки, що стосується номенклатури органічних сполук, а абсолютно всі. Але що стосується ступеня окиснення, ви бачите, ЮПАК дозволяє або показувати римськими цифрами, або ступінь окиснення позначати арабськими цифрами. Але і в тому випадку у
скобках позначається саме ступінь окиснення, не валентність. І саме це я хотів би, щоб ми з 7 класу показували учням і саме цим користувалися. Поняття про валентність вже у світі немає. Є поняття валентні електрони, є поняття ковалентний зв'язок і у спорідненні з цим ковалентність, але терміну валентність в жодному підручнику у світі ви вже не знайдете. Тому що це вже архаїзм такий, що він був 100 років тому. Зараз у світі такого немає. Ми, на жаль, зараз поки що сидимо на такому рівні викладання хімії, що ми ще користуємося тим, що було 100 років тому. Зараз цього немає у всьому світі. Це лишилося тільки на пострадянському просторі. На жаль, поки що це лишається у наших програмах. Але я сподіваюся, що коли запрацює нова українська школа, цього не буде. І також ще хочу вам нагадати, чи римські цифри, чи арабські цифри, однозначно це позначається ступінь окиснення. І все. Не валентність. Про валентність необхідно вже говорити не тільки у профільних класах, коли ми дуже детально вивчаємо ковалентний зв'язок. Ще одне питання було, чи доцільним було зміна послідовності програм у послідовності тем у 8 класі. Ну, я вже говорив, коли презентував підручник для 8 класу, і, можливо, ви чули, коли я там роз'їжджав по областях, я завжди говорив, це дуже зручно. Є різні думки, що ми вивчимо класи сполук, а потім на них будемо вивчати, як це відбувається, ну, як періодичність, ступені окиснення, як зв'язок і так далі. Ні. На мою думку, принципово це неправильно, оскільки в першу чергу необхідно показати, що у нас є фундаментальні принципи, а з цих фундаментальних принципів вже витягувати фактичний матеріал. І набагато зручніше показати в першу чергу періодичність, показати можливість утворення зв'язків, показати всі закономірності, а потім вже на основних класах неорганічних сполук показати, як це працює. Тобто ми вивчили закон і потім вчимось його використовувати. І саме тому я вважаю, що набагато зручніше саме вивчати спочатку періодичний закон та хімічний зв'язок, і тільки потім основні класи неорганічних сполук. Також ще щодо питань, що поступили до мене. Зараз відмічають, що ми в 9 класі ми зробили наскрізну нумерацію завдань, тобто повністю з першого до останнього параграфу всі завдання наскрізно нумеруються. Це набагато зручніше. В першу чергу ми зробили, тому що, ну, я вважаю, що так правильно. І я довів багато думок вчителів, з якими я спілкувався. Багато хто говорив, що так зручніше, якщо є наскрізна нумерація. Я це розумію, я довів це до редакції, і в 9 класі ми це зробили. На жаль, ви розумієте, що підручники для 7-8 класу передруковуватись не будуть, тому там цього, на жаль, не буде. Коли буде зміна програм, зміна стандартів, будемо переписувати підручники під нові, ну,
там, або під нову програму, або під нову, під нові стандарти, тоді дійсно зробимо це і в 7-му, і в 8-му класі. Ну, можу сказати, що 10-11 клас це однозначно буде тільки наскрізна нумерація. Ну, от, навіть якщо там в 10-му класі буде там 2000 завдань, все одно це буде наскрізна нумерація. Так, набагато зручніше працювати. Ви цим погоджуєтеся, я бачу це зараз у чаті. А от, ну, я сам розумію, оскільки я все ж таки також багато пропрацював у школі, так набагато зручніше. І переходимо до саме теми нашого сьогоднішнього вебінару, а саме формування критичного мислення. І я хотів би вам сказати, що в першу чергу під критичним мисленням ми розуміємо не просто критику видавати. Критичне мислення в першу чергу це аналітичне мислення. Ми маємо аналітично ставитися до кожної інформації, що до нас поступає. Дуже класно буде, якщо ви зможете у учнів, у своїх учнів сформувати таке ставлення, щоб навіть ту інформацію, яку ви їм надаєте, щоб вони до неї критично ставилися. А чому? А як? По чому? Постійно учні мають задавати питання або вам, або собі. І в першу чергу для формування критичного мислення, ну, з моєї точки зору, необхідно навчити учнів задавати питання «чому» та «як». І ви бачите, не от основні питання зараз на екрані. Якщо постійно вся інформація, яка до них надходить, або на уроках, неважливо, там хімія, не хімія, на уроках, в принципі, на всіх на уроках, або у засобах масової інформації. І вони будуть питати, чому це стосується мене, чому я маю про це знати, як, оце головне, як я знаю, що це правда, і як мені це допоможе у житті. І надалі я хотів би вам показати, як на прикладах тем 7 та 8 класу можна або відповідати на ці питання, або формувати, щоб у вас ці питання задавали. 2 тижні тому, хто був, ми проводили вебінар саме тільки про 9 клас, і в 9 класі це зроблено, саме такі питання для формування критичного мислення дуже класно. В 7 та 8 класі трішечки поменше, ну, в першу чергу тому, що знань ще в схемі замало у учнів, але хотів би показати, як це вже можливо. І я вважаю, що стосується 7 та 8 класу, необхідно на тих уроках, на яких ми розглядаємо наші стандартні теми, щоб ми говорили ще про ті міфи, які існують у нашому житті, існують у засобах масової інформації або існують у наших співрозмовах. І одне з таких – це міф про Кока-Колу. Багато хто, і в Ютубі таких роліків багато, і серед нас багато хто говорить, да, от, наприклад, там, киньте шматочок м'яса у Кока-Колу, киньте там цвях заржавілий у Кока-Колу, з ним те таке відбувається, як це можна пити і так далі. Це формування негативного ставлення до певного продукту, який у нас є. Кока-Кола, ну, крім того, що там
мало бути, і якщо знаєте, там на початку, там наприкінці 19-го, на початку 20-го століття туди ще входив екстракт коки, ну, тобто кокаїн там був, зараз цього вже немає. Але основні інгредієнти це що? Ортофосфатна кислота і карбонатна кислота. Чим вони можуть зашкодити здоров'ю? Я коли проводжу уроки, там, поглиблені уроки, да, ми там обчислюємо рівноважні там, концентрації всього-всього-всього-всього, ну, коли вивчаємо закон діючих мас, ну, звісно, що це тільки у поглиблених класах, суперпоглиблених класах, так скажімо. Я показую, що якщо ми випиваємо там пляшку Кока-Коли, тобто пляшку розчину ортофосфатної кислоти, ступінь дисоціації ортофосфатної кислоти у шлунку, він там десь приблизно на рівні 1/10 або 1/1000%. Тобто ні карбонатна кислота, ні ортофосфатна кислота жодним чином не впливають на кислотність шлунку. Якщо кинути шматочок м'яса або там ржавілий цвях у Кока-Колу, що відбувається? Є кислота, вона взаємодіє з оксидом. Тобто ферм, ну, грубо говорячи, да? Там ферм 2О3. Все. Яка шкода цьому? Якщо кинути ржавілий цвях або шматочок м'яса нам у шлунок, будуть відбуватися такі самі процеси. У Кока-Коли принципово у неї шкода тільки в одному. І не тільки у Кока-Колі. Будь-який газовий напій, будь-який солодкий, скажімо так, не обов'язково газований, будь-який солодкий напій, а це стосується як газованої води, так і соків, звичайно, там 10% цукру. І якщо дитина випиває, наприклад, там, літр газованого напою за день, вона фактично вживає 100 грам цукру. І про це необхідно говорити. Ось цим це шкідливо. Не Кока-Кола шкідлива, а шкідливі всі такі подібні напої, як газовані, так і соки. Це не можна пити багато, тому що ми фактично вживаємо дуже багато цукру. І такий міф необхідно спростовувати. Ще один міф, ну він більше не серед учнів, а серед вчителів панує, це поділення оксидів та гідроксидів на основі та амфотерні оксиди, основні та амфотерні. І дуже багато я чую певних заперечень з боку викладачів у вищих навчальних закладах, що, ну, я дуже добре пам'ятаю, як з Павлом Петровичем Попелем, ви багато хто знаєте його, а ми з ним якось там спілкувалися і обговорювали, як вони там приймають студентів на перший курс. І він якось, як набридло вже говорити, що купрум H2 це не основа. Купрум H2 це амфотерний гідроксид. І так воно справді є. Але тут необхідно, скажімо, також от межу витримувати. Амфотерність це можливість виявляти властивості і кислот, і основ. Але у багатьох, ну, у багатьох довідниках, ну, ми саме розуміємо, там, виходячи з власного досвіду, також багато ж дослідів проводили ж там, коли навчалися. У певних речовин
переважають амфотерні властивості, як, наприклад, там, цинк-гідроксид або алюміній-гідроксид, а у певних речовин переважає на все ж таки основні властивості. Так, наприклад, той самий купром H2, купром-2-гідроксид, це більше основний гідроксид. Так, він виявляє амфотерні властивості. Так. Але для того, щоб він виявив ці амфотерні властивості, необхідна дуже висока концентрація лугу. Той самий ферум-3-гідроксид. Так, його правильно відносити до амфотерних гідроксидів, оскільки все ж таки з лугом він взаємодіє. Але для того, щоб він взаємодіяв з лугом, необхідно гарячий концентрований луг. Тільки за таких умов він виявляє амфотерні властивості. І ось такі речі, що стосується основних та амфотерних. Отут я вже вважаю, що з учнями необхідно про це говорити. Амфотерних речовин дуже багато. Але необхідно розуміти, що амфотерність – це ж таке, ну, така властивість, вона на грані. Да? І, як у мене в підручниках написано, да? Хто може виявляти амфотерні властивості? Ті елементи, які знаходяться на діагоналі, так, якщо ми розповідаємо про періодичну систему, ось на діагоналі, ті елементи, які десь близько, вони можуть виявляти амфотерні властивості. Але ж, хто більше – то менше. І ще це залежить від ступеня окиснення. Тобто, ну, це така тема досить складна. Я розумію, що простіше у 8 класі сказати, що там цинк, алюміній, ну, берилій, скажімо так, так, щоб для ЗНО було правильно. Всі інші можна не говорити, але правильніше сказати, що у нас є багато хто з елементів, і можливість виявлення амфотерних властивостей дуже серйозно залежить від їх ступеня окиснення. І так ви бачите, так, наприклад, що там ферум-2-гідроксид – це основа, ферум-3-гідроксид – це амфотерний гідроксид. Хром-2-гідроксид – це основа. Так, він, я розумію, що він існує не так просто в певних умовах, але хром-3-гідроксид – це все ж таки амфотерний гідроксид. Ще одне питання, яке слід обговорювати завжди, не тільки в 7-8, але й в 9 класі, те, що стосується прооборотні реакції, і дуже багато, ну, на превеликий жаль, дуже багато хто вважають оборотними реакціями ті реакції, які ними не є. Наприклад, якщо у нас взаємодія чадного газу з киснем, так, це дійсно це оборотна реакція. Але дуже багато хто говорить, якщо у нас, ну, особливо, коли ми розбираємо реакцію обміну, там, в 8-му, в 9-му класі, дуже багато хто говорить, що, наприклад, ось друга реакція, ви бачите, написана, дуже багато хто говорить, що це оборотна реакція. Це принципово неправильно. Оскільки, якщо чадний газ з киснем взаємодіє, і це є, оскільки є чадний газ з киснем, реагує, і за певних умов вуглекислий газ може розкладатися на чадний газ та кисень. Тобто реакція в принципі є. Якщо говорити, наприклад, от про таку реакцію, яка написана внизу, калій-хлорид та натрій-бромід, ця реакція в принципі не відбувається. Ні в прямому, ні у зворотному напрямку. Тобто, в даному випадку не можна говорити, що реакція відбувається не до кінця. Реакція взагалі не відбувається. Тому що, якщо реакція відбувається не до кінця, це оборотна реакція. А в даному випадку це, в принципі,
Ні, жодної взаємодії немає. Реакції немає. Тому говорити про це як про хімічне явище не можна. І не можна говорити, що це оборотна реакція. Або реакція відбувається не до кінця. Це дуже серйозна помилка. Ще один момент, про який я хотів би сказати. Ну, поряд з вами я зараз також вивчаю те, що відбувається на репозитарії. Я вивчаю інші підручники, і ну, я не можу не сказати про ті речі, які я бачу на репозитарії. Звісно, що я не буду говорити про авторів підручників чи ще щось. Ні. Ви, якщо захочете, ви самі все побачите. Але я хотів би показати на певні речі, коли автори ну, досить суттєво помиляються, і такий матеріал включати у підручник не можна. Один з таких ви бачите на слайді, так от в одному з підручників, не буду говорити який, в одному з підручників написано такий текст про харчову соду, що харчова сода начебто створює в організмі лужне середовище і якось там, чомусь там заперечує. Вибачте. Ось тут ми включаємо критичне мислення. Мені досить багато моїх знайомих та друзів говорять, що у мене природне критичне мислення. Можливо. Але у мене критичне мислення працює завжди. Я будь-який текст, я намагаюся розкласти по полочкам для того, щоб його запам'ятати та зрозуміти, в першу чергу. Да? Але якщо я чогось не розумію, то я намагаюся думати трошечки по-іншому. І мало того, що це, ну, про таке я завжди говорю у засобах масової інформації, це необхідно відфільтровувати і все. Видаляти. А коли таке у підручнику написано, то це злочин, фактично. І тут подумати, ну, абсолютно просто. Досить багато, я розумію, да, і тут написано там посилання в інтернеті, звідки автор підручника знайшов цю інформацію. Я бачив такі публікації до цього, да, і коли я таке бачу, я в першу чергу розумію, що там сода, не сода, але будь-яка речовина у більшості, ну там, у переважній більшості, да, потрапляє в наш організм як? Через шлунок. Якщо у нас харчова сода потрапляє всередину організму, у шлунок, у шлунку хлоридна кислота. Що відбувається, якщо у нас є хлоридна кислота та харчова сода? Кухонна сода, вибачте, харчової, термін харчової вже в українській мові немає. Кухонна сода і хлоридна кислота. Так, правильно, ось Алла Васильівна написала, що відбувається нейтралізація. Дякую вам. Тобто у нас в організм далі потрапляє йони натрію та йони хлору. Все. Ніякої харчової соди, ніякої кухони, ніяких карбонат або гідрокарбонат йонів через шлунок потрапити не може в принципі. У нас карбонат та гідрокарбонат іони у крові, там вони є, їх багато, але вони виникають внаслідок дихання, внаслідок окиснення поживних речовин у клітинах. Все. Так, вони створюють досить суттєву, серйозну буферну систему у крові, але жодним чином кухонна сода та й будь-яка сода вплинути на кислотні середовища ні на міжклітини, ні на кров, ні на що не може. Тільки на шлунковий сік або на слюну. Не слюну, а середовище у роті. Все. Більш нічого на харчова сода вплинути не може. І ось
Ось так от необхідно формувати критичне мислення у наших учнів, щоб вони розуміли всю інформацію, яка до них потрапляє. Також ще одна, ну, один приклад того, що я побачив у репозитарії учень підручника, також не буду говорити учень. Наприклад, бачите умову, так? Стеорин легко плавається, не розчиняється у воді. Принципово, ну, побудова питання мені дуже подобається. Мені дуже подобається, в принципі, така форма, і у мене таких питань також досить багато. Але, якщо подивитися уважно, про що думає автор? Якщо стеарин легко плавиться, не розчиняється у воді, то це натяк на яку кристалічну градку? На молекуляру. Але звідки у стеарину або у подібних сполук в принципі кристалічна градка? Якщо ми б запитали так, щоб натякнути, що це речовина аморфна, тобто у неї немає кристалічної градки, то можливо таке питання, ну, можна було б його задавати. Але я бачу, да, от Галина Олександрівна написала молекулярна будова. Це абсолютно правильно. Так, я з вами згоден. Але ж питання яке? Який висновок про кристалічну будову? А кристалічна будова або там молекулярна, атомна, тобто мова йде про кристалічні градки. І все. І на такі питання звертайте увагу. Ну і таким саме чином можете формувати критичне мислення у себе. Ну, взагалі-то я намагаюся таким чином формувати критичне мислення у себе. І ви також можете таке саме робити. Також ще хотів би зауважити, на це малюночок не з мого підручника, це з іншого, з того, що є в репозитарії. В першу чергу, коли ми викладаємо будь-який предмет, не тільки хімію, ми маємо правдиво розказувати про все, що нас оточує. Не тільки про те, що ми вважаємо правильним, а правдиво, в принципі, про природу і про ті речі, які нам трапляються там у побуті, у навколишньому середовищі і так далі. В даному випадку от, я бачу малюночок, і це малюночок застосування поліетилену. Але я точно знаю, що ті зайчики, вони зроблені не з поліетилену. Оті конструкційні матеріали, які там малюночок є, він зроблений не з поліетилену. Так, з поліетилену можна робити дуже багато чого. Але ж тоді ж необхідно підбирати і малюночки, і матеріал такий, який відповідає тому, що ми розповідаємо. А якщо ми будемо показувати у підручниках неправдиву інформацію, то це неправильно, так скажімо. Ну і також, що стосується формування критичного мислення у нас у 7 та 8 класах, я ще також підібрав кілька прикладів, як це можна зробити. Так? Ну, наприклад, 8 клас, тема про амфотерність. Так? Ви бачите структурні формули сульфатної та сульфатної кислоти та алюмінії гідроксиду. Ну, це так просто для ілюстрації. Але принципово ми ж з вами вже вивчили зв'язок,
Ми вже з вами вже знаємо, ну, вибачте, не з вами, а з учнями. Ми вже знаємо, що таке електронегативність. Так? І можемо порівняти електронегативність між у зв'язку там, сульфур-оксиген і оксиген-гідроген. Показуємо, де у нас електронегативність як у нас електронегативність відрізняється, і саме чому у нас розривається цей зв'язок, а не цей зв'язок. Так само на прикладі алюміній гідроксиду. І ми навчаємо дітей думати, чому саме так відбувається, чому деякі речовини виявляють амфотерні властивості. Також дуже цікавий приклад. Ну, на слайді ви бачите застосування солей кальцію, так, у вигляді мармуру ліворуч і у вигляді гіпсу праворуч. Але ось тут дуже цікаво обговорити, а чому саме кальцій трапляється у вигляді багатьох сполук, а ми знаємо, да, це ж і мармур, і вапняк, і гіпс, ну, вапна майже не трапляється, але все одно може бути. З одного боку, у нас кальцію дуже багато на планеті, з другого боку, ми знаємо, що у нас можуть утворюватися різні кислоти, тобто кальцій може утворювати різні солі у природі, і отже, він може утворювати різні форми. І до того ще цікаво поговорити про те, що кальцію дуже багато входить до різних організмів, зокрема і молюски, да, з яких утворюється потім вапняк, там, мармур і так далі. І чому саме так відбувається, і про це, ну, можна поговорити, про це, ну, на мій погляд, про це цікаво поговорити, скажімо так. І тоді буде, ну, набагато зрозуміліше, чому саме у нас така багато різновидів сполук кальцію в першу чергу, і чому навіть одна сполука, да, кальцікарбонат, утворює там різні, різні види, і мармур, і вапняк, і так далі. Ще одне питання, про що можна було поговорити, коли ми вивчаємо основні класи сполук. Ну, в будь-якому випадку ми маємо обговорити поширеність різних класів, основних класів неорганічних сполук, да? Поширеність оксидів, кислот, основ і так далі. І ось тут дуже цікаво поговорити, де у нас можуть існувати або траплятися оксиди, да? І тільки легкі оксиди, тільки в атмосфері, де у нас можуть траплятися кислоти, де основи, де солі. І тут дуже цікаво, постійно я бачу своїх учнів, і я завжди питаю, сульфатна кислота, вона є в природі чи немає? Луг, наприклад, там, натрій гідроксид, він є в природі чи немає? Коли вже починається працювати мозок, приходять до висновку, що немає. Чому? Будь-яка реакційно-здатна речовина, вона завжди буде з кимось реагувати. Чому у нас багато азоту? А, ні, це наступний слайд. Чому у нас багато солей в природі? В першу чергу тому, що якщо там кислоти чи основи якісь-то утворилися, будь-коли там колись, вони один з одним прореагували. Якщо б у нас якась-то кислота зараз утворилася в природі, вона з ким-то
прореагує, оскільки кислоти та основи – це дуже реакційно здатні речовини. У нас можуть існувати на планеті тільки ті речовини, які вже з їх оточенням взаємодіяти і реагувати не можуть. Ще також, це один з прикладів, на 7 класі вивчаємо кисень, валентність ми вже пройшли. Я говорив про валентність, як я це не люблю, але все одно принципово та валентність ми вивчаємо. Поговорити, яка валентність уже в 7 класі. Ще не вивчали хімічний зв'язок, але уже в 7 класі варто поговорити, що валентність оксигену 2 у молекулі кисню і подумати про валентність оксигену у молекулі озону. Нехай говорять, що хочуть, але головне, щоб вони висловлювали думки, і ці думки необхідно обговорити. І ось про що я також говорив. Вивчаємо повітря у 7 класі, вивчаємо склад повітря. До речі, зверніть увагу на склад повітря. Я дуже часто, мені трапляються учні в 11-му, коли я питаю, а чого складається все ж таки повітря? А ніхто мені говорити не може. Кисень говорить, але скільки кисню? 80%. Мама родна, що робити? Але в даному випадку, коли ми говоримо про повітря, там можна говорити про встановлення його складу, там досліди Лавуазьє, там багато про що можна поговорити. Але для того, щоб сформувати, почати і продовжувати формувати критичне мислення, подумайте, оговоріть питання, а чому, власне, у нас азоту це 4/5 від цього повітря, приземного, але все одно. Чому тільки 1/5 частина повітря – це кисень? Чому кисню не може бути більше? Або чому кисню не може бути менше? Про всі інші, в принципі, гази можна не говорити там. Але коли ми говоримо про склад повітря, дуже вдало було б ще обговорити питання, а яка роль? Якщо те, що стосується кисню, так, ми розуміємо, да, кисень необхідно для дихання, і це основна його роль у нас на планеті, а яка роль азоту? І нехай висловлять свої думки, ми розуміємо чому. І тоді було б більше зрозуміло, чому саме азота так багато. Я розумію, що так склалося в природі, так склалося у нас на планеті, що азоту так багато, але ж це ж не просто так. І це вплинуло на розвиток всього життя на нашій планеті. І у нас життя саме таке, наземне життя, воно тільки виключно завдяки тому, що саме у нас такий склад повітря, приземний склад. І про це дуже важливо поговорити, і це вже буде включати мислення, критичне мислення, чому саме кисень, чому азот, чому їх стільки, і яку роль вони відіграють. Також вивчаємо поширеність, тема оксиген-кисень, вивчаємо поширеність оксигену. Ми знаємо, там в атмосфері стільки, в літосфері стільки, там, і так далі. Все ми вивчаємо. Але головне питання – чому? Якщо про атмосферу ми вже поговорили на попередньому слайді, чому в літосфері, половина літосфери – це оксиген? А чому він не там, не в атмосфері? Звісно, що кисень – це дуже реакційно здатна речовина, і якщо там щось відбувається, він з атмосфери переходить у тверді сполуки і утворює літосферу. Але ж про це ж можна поговорити. А
Кілька питань, які є у моєму підручнику для 7 класу, якщо працюєте, побачили. Але саме цими питаннями необхідно формувати саме аналітичне мислення. Чому, наприклад, да? Чому працівники рибного господарства роблять узимку полонки? Да? Для того, щоб там риби, які там існують, які там живуть, вони там могли б якось там дихати. Да? Чому ми говоримо, да? Ну, у мене в підручнику написано, да, що кисень – це все ж таки парамагнітна речовина, вона притягується магнітом, але давайте подумаємо. З одного боку, молекули кисню притягуються до магніту, з іншого боку, якщо ми магніт поставимо, у нас же ж не буде ж тут кисню з різних боків. Чому? Нехай подумають, нехай висловлюють свої думки. Також, наприклад, якщо у нас є дві колби, да? В одній повітря, в іншій, нехай подумають, чому, як? І якраз, ну, це якраз то і формування природничої компетентності, якимось чином і формування математичної компетентності, але в першу чергу це розуміння того, що ми бачимо навколо нас. Також, вивчаючи кисень, вивчаємо і розглядаємо питання про, ну, бачите, тут досить дрібно написано, але в принципі, як би, це малюночок з застосування кисню, да, і у вас у підручнику він такий є. Якщо вивчаємо застосування кисню, кожне застосування необхідно питати, чому, чому? Чому? І тоді, можливо, вони будуть, оскільки ж все одно у нас і добування, або видобування корисних копалин, або застосування будь-якого речовини, воно ж застосовується на певних принципах, на певних засадах. І ось ці засади необхідно все ж таки обговорити. Чому саме ось так от можна використовувати кисень чи ще щось? Також на прикладі теми вода це можна зробити. Ну, є класифікації, схеми класифікації різних джерел або різних вод, скажімо так, не люблю це слово, але так воно є. Звідки беруться всі ці джерела води? Там, звідки береться солона вода? Чому певна вода прісна? Чому необхідно класифікувати на питну та технологічну? Ну, всі ці питання необхідно обговорювати. І з одного боку, так, я розумію, що можна просто показати, там, наприклад, цю схемку, і ось так ми класифікуємо різні види вод. Але якщо запитати по кожному пункту, да, там, наприклад, чому за місцем перебування ми саме так класифікуємо? Тому що вода є там, там, там. А звідки вона береться? Там, там, там і там. А чому вона так от скупчується? Там, там і там і там. Це ж якраз буде формування природничої компетентності, про що ми говоримо. А в 7 класі це дуже вкрай важливо, оскільки вони потім будуть задавати у 10-му, 12-му класі, будуть задавати дуже нецікаві питання і дуже, ну, такі питання, на які вже буде невдобно відповідати. Так само, коли ми вивчаємо застосування води, чому саме у промисловості, у господарстві, вибутку, чому саме використовується вода, і як саме використовується вода, і як можна зробити так, щоб вона не, щоб, ну, ну, не те, щоб не використовувати, а використання зменшити, для того, щоб зменшити навантаження на нашу планету і так далі.
так, і так незвично, ми підійшли до кінця. Ті, хто зареєструвалися у нас на вебінарі, вони зможуть отримати сертифікат, але в тому випадку, якщо ви зайшли під своїм логіном, за яким ви зареєструвалися, ну от, ви їх отримуєте після закінчення сесії, всієї сесії вебінарів, тобто ну, вже скоро, на наступного тижня, наскільки я розумію, це вже буде. І я бачу по чату, що в принципі то нових питань не виникло, то я сподіваюся, що я зміг на багато ваших питань відповісти. Якщо буде там бажання, звертайтеся, я зможу там приїхати до вас там область, місто, у ваш район, телефонуйте, пишіть, я буду дуже радий до вас завітати і поговорити більш детальніше і про підручники, і про освіту, і про все, про що ви хочете. От. А сьогодні я дуже дякую, що ви були з нами, я сподіваюся, що вам сподобалося про те, що ми говорили. Дякую вам, на все добре.